День балаканини чи свято базіки. Подія, яку відзначають 21 жовтня, вже давно стала традиційною для багатьох країн Європи та Америки. Відзначають просто. Запрошують друзів до кав'ярні або на прогулянку і невгамовно базікають. А чи люблять потеревенити українці? Давайте дізнаємось. Завтра відзначають День балаканини. Ви дуже балакучі? Ні, я взагалі не балакуча людина. Ну, залежить від обставин, залежить від людини, з якою я спілкуюся. Якщо це людина, якою добре знає, то зазвичай проблем в комунікації немає. А з малознайомими людьми, звісно, є певна насторога в спілкуванні. Що це таке? Ну, є людина, яка любить поговорити. А, да, це я. Конечно. Да. Та на всякі теми. От взагалі на всякі теми, крім політики. Да, от любі теми. Цвіти, кіно, театр, любов, дружба, все. Тільки не політика. Боже мой, і час можна, і два часа. Я люблю розмовляти на історичну тематику, люблю про якісь фільми, можливо, розмовляти також, книжки. Я люблю розмовляти. 4 години. Це було реальна розмова чи телефон? Реальна. А на яку тему? Філософія, можливо, ще психологія, такі теми. Наступні люди вам точно підвищать настрій. Ой, ні, ми не бакалавр, ми більше мовчимо. А хтось полюбляє потеревенити в дорозі. 8 годин. Ми їхали в потязі і обговорювали філософські концепти. Без зупинки? Ну, правда, а чому? Якщо є база знань, то є про що поговорити завжди. І до якого висновку ви прийшли в той момент? Що у мене класна база знань з філософії. Ні. Вибачте, я не буду сказати. Ось так. Базікати не любив. Ну, це, напевно, було з моєю дівчиною години дві. Це таке перше знайомство, перший час, коли ми почнемо пізнавати друг друга. Дехто відрізнився особливим форматом балакучості. Мальчик пішов перший клас і відучився 2 місяці, приходить додому, бабушка спрашує: ну що, як у вас там топять? Вона говорить: ні, поки тільки в угол ставить. Проте інколи багато говорити не дозволяє робота. Я не можу вам дати інтерв'ю, бо я працюю теж на телебаченні. Наталія Чентелян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Отже, молодці, відео подивилися, а тепер зробіть те, що по-справжньому покращить ваше життя. Підпишіться на YouTube-канал «Правда тут». Обов'язково залишайте свої коментарі та подаруйте нам свої вподобайки, щоб ми дійсно знали, що цей матеріал, який ми готуємо для вас щодня, дійсно цікавий. We'll be right back.